яких пропозицій складається соцпакет для працівників у вашій компанії? За якими критеріями підбираєте персонал? Скільки робочих місць створено вами у Запорізькій області? Як ви опікуєтесь підготовкою кадрів для своєї компанії? Чи підтримуєте профільні навчальні заклади у який спосіб? Та столкнулась ли компанія з дефіцитом кадрів? Спасибо. Перше, дефіциту кадрів в нашій компанії немає. Ми планово ростемо і планово добираємо кадри. І у нас за роки після Революції Гідності у нас чисельність практично колективу збільшилась на 2000 людей. Це люди, які прийшли розвинути і підприємство, яке розбудовується, підприємство і будується підприємство. Тому в даному випадку для нас немає такої проблеми дефіциту кадрів, тому що в даному випадку ми знаходимося в ринкових умовах і заробітна плата для людей достатньо на високому рівні для того, щоб у нас працювали люди. Так, в нас є випадки, в даному випадку, коли певні люди там тому, щоб поїхати і за кращим життям, і поїхати в цивілізовану країну, от, і вони так чи інакше розраховуються від нас. У нас автоматизовані підприємства, для нас це як, можливо, щастя сьогодні, от, розширити зони обслуговування для людей і не набирати людей додатково. Ми тим самим, коли люди, певні люди розраховуються, ми розширюємо зони відповідальності людей, ми піднімаємо заробітну плату, ми підвищуємо цю заробітну плату, за рахунок чого стабілізуємо, ми переглядаємо ті чи інші умови по оплаті труда, праці, для того, щоб у нас була стабільність колективу. У нас автоматизовані підприємства, ми багато вкладаємо коштів в механізацію, ми вкладаємо багато коштів для того, щоб не було ручної праці. От. І за рахунок цього ми вивільняємо некваліфікований труд на кваліфікований труд, на спеціалістів згідно оплатою праці. Тому у нас санітарні умови дуже на високому рівні, забезпечення людей на нормальному рівні. І ми тим самим стабілізуємо в цілому роботу в колективі. Ну і коли люди від'їжджають за кордон, то вони в десятки разів, можливо, або в декілька разів, вони більш інтенсивно працюють там, за кордоном. Чому ми не можемо підвищити їм заробітну плату і для того, щоб впровадити акордну систему оплату праці за кінцевий результат виплати, виконаної роботи. Тому це якраз і момент, що і ми самі над цим працюємо, люди нас підтримують, і ми тим самим за рахунок цього стабілізуємо і наявність кадрів. В нашу компанію стоїть на черзі близько 9 тисяч людей тільки в суднобудівну галузь. Значить, цінують нашу компанію, значить, гідна система оплати праці. Ми зараз переводимо цю категорію людей на преміальну систему оплати праці підряд. Судно будується. Є бюджет на це судно, ми можемо виділити певну суму коштів додатково для того, щоб вони сприйняли нашу ситуацію, сприйняли мотиви для більшої роботи. Ми говоримо, ви переходите на таку форму оплати праці, ми вам ще 10% премії дамо додатково за те, що ви нас почули. Ми стимулюємо такий рух на акордну преміальну оплату праці. Ми зараз переглядаємо в сторону покращення системи преміювання людей, переглядаємо і систематизуємо оплату праці, кваліфікації людей. Далі, по співпраці з вишами у нас підписані угоди з 32 вишами нашої України. І ми, дорогі гості в цих вузах, по
тому, щоб на нашій компанії працевлаштовувались інститути, працівники, виходці з цих інститутів. Та ми співпрацюємо з вишами, ми допомагаємо, фінансуємо в розробці там, і постачанню там, висококласної техніки, там, автоматизованої техніки, для того, щоб студенти, які вчаться в цих вузах, вони могли вже бути підготовленими до праці в наше підприємство. Слідуючи, ми широко практикуємо, практикуємо практику цих вузів у нас після 2, 3, 4 курсу. І студенти вже при закінченні вузів знають рівень оплати, знають, чим займаються в нас, в нашій компанії спеціалісти. Вони вже не треба агітувати до нас співпрацю. Для робочих професій у нас є школа для підготовки, перепідготовки і перекваліфікації і підвищення розрядної сітки. Ми розширюємо цей учбовий там підрозділ у нас, і ми впроваджуємо систему підвищення розрядів і кваліфікації, підвищуємо людей, тому що, на превеликий жаль, уже як такого, це вже у нас в народному господарстві запущено, і треба цим перейматися з самого початку. То якби учбові комбінати ми вже починаємо, перші разки учбові комбінати ми вже впроваджуємо у себе. Працюємо з профтехучилищами, готовимо людей і приймаємо цих людей на практику, вводимо систему стажування цих людей, там наставничества, спеціалістів, для того, щоб вони могли передати досвід корабелів чи досвід на любі професії, яка в нас є, в нашій компанії. Тому без кадрів наша компанія не зможе далі рухатися, і сильні кадри, сильна команда, це сильна компанія, на майбутнє, це перспективи росту нашої компанії.